Двоє загиблих і ще четверо поранених. За дві доби росіяни завдали 172 удари по Запорізькій області. Били зі ствольної та реактивної артилерії, атакували безпілотниками в Оріхові, Гуляйполі, Широкому та Малій Токмачці. Внаслідок обстрілу зруйновані оселі й господарські споруди. У деяких домівках сталося займання. Вщент вигоріло майно. Евакуаційні групи правоохоронців регулярно їздять по селищах уздовж лінії розмежування, аби переконати людей виїхати у безпечніші райони. Втім, нарікають поліцейські, охочих небагато. Їздимо по всій лінії розгранічення, починаючи з Оріхова і закінчуючи Гуляйполем. Люди сидять вдома, кажуть, ми не хочемо нікуди виїжджати, це наша домівка. Ну, а ми пропонуємо, робимо свою роботу.